Сьогодні ми маємо 30 січня, а вчора, в понеділок, 29 січня, весь інтернет-простір, особливо після обіду, гудів тою новиною про те, що президент України Володимир Зеленський звільнив нашого командувача Залужного. Сьогодні ця інформація була спростована Офісом президента, прес-службою, але знаєте, як у цій народній приказці немає дима без вогню, це по-перше. По-друге, звичайно, історія неприємна, тому що по тій інформації, яка вийшла, скажімо, в інтернет-простір, президент запропонував Залужному написати заяву, вірніше, рапорт на звільнення. Залужний відмовився і сказав, що якщо президент рахує, то хай своїм указом відповідно звільняє. Ми знаємо, що ця історія трішки вже така, знаєте, з бородою. То від Безуглої пішло, то з Офісу президента пішли якісь сигнали. Нічого хорошого в цій історії немає. Знаєте, я люблю приказки, є така ще одна приказка про те, що на переправі коней не міняють. На переправі коней не міняють. Якщо взяти навіть історію Другої світової війни, я дуже люблю історію, і не беруся трішки нахабство сказати, що я, мабуть, її трішки знаю. Так от, якщо взяти історію Другої світової війни, вона була дуже кровава, дуже жорстока, і тоді головнокомандуючим, тобто керівником Радянського Союзу був Сталін, Йосип Сталін, а головнокомандуючим Збройних сил був Георгій Константинович Жуков. І між ними були дуже непрості стосунки, натягнуті стосунки, інколи конфліктні стосунки. У Жукова був, так як говорять, лідерський характер і не подарок, і, звичайно, це Сталіну і його оточенню не подобалося. Я ні в якому разі не хочу Сталіна порівняти з Зеленським. Це, по-перше, не порівняльні категорії, а по-друге, історичні періоди різні. Але тоді у супердиктатора всіх світів і народів вистачило мозгів під час розгару військових дій не міняти головнокомандуючого, розуміти про те, що це нашкодить війську, і це ослабить військо. А тепер у мене стоїть питання. Ми звільнили Залужного. Не ми, а президент звільнив Залужного. Кому від цього стане добре? Це стане добре Україні, українському народу, українському війську? Я глибоко переконаний, що ні. Значить, це послабить нас, це не зробить нас сильнішими, це нас послабить. Друге питання, яке в мене закономірно виникає, а це взагалі-то кадрове рішення? Це ми що, скажімо, неякісного, скажімо, головнокомандуюча, який погано розбирається, поганого керівника ми хочемо замінити на хорошого керівника? Та, звичайно, ні. Є наукові дослідження, які говорять про те, що колективне рішення в 95% із 100 більш правильне, ніж індивідуальне. Чому я зараз навожу таку формулу? Тому що я думаю, що не 95, а 99% українського народу довіряють головнокомандуючу. То вони його люблять, вони йому довіряють. Він це доказав десятки, якщо не тисячі разів. То за що ми його хочемо звільнити? Значить, це не кадрове рішення. А це політичне рішення. Не секрет про те, що є соціологічні дослідження, які показують, що рейтинг Залужного в 2 рази вищий рейтингу Зеленського. То чи не в цьому питання взагалі-то? А друге питання, яке в мене виникає, про те, що короля робить свита. Не все так просто в Офісі президента і свитою президента. І я думаю, що це теж є певний вплив. Одним словом, історія не хороша, але будемо жити, будемо бачити, скажімо. Сподіваюся, що здорового глузду вистачить, і ця авантюра, скажімо, кане в літу, і ми про неї забудемо, і Залужний далі буде керувати військами, приведе нас спільно з армією і з українським народом, приведе до перемоги. А дуже хотілося б, щоб Офіс президента займався політичними питаннями, економічними питаннями, економікою України, відбудовою України, а не встрявав туди, де він, м'яко кажучи, не розбирається. Знаєте, все-таки було б дуже добре військові питання віддати, скажімо, військовим, і хай професіонали займаються війною. Я не думаю, що ті клерки, які є в Офісі президента, я не думаю, що вони розбираються в війні. От я чесно говорю, я не розбираюся у війні. Я не є військовий, не експерт, не військовий. То чому мені туди лізти? Розумієте? Хай кожен професіонал займається своєю справою, тоді буде все добре. І на завершення. А якби таке відбулося, то що було б? Це був би вибух в українському суспільстві. Просто вибух був би. І кому це добре? Добре це тільки буде нашим ворогам і Росії.
Ну то люди добрі, давайте якось будемо адекватно реагувати, скажімо, на ті речі, які відбуваються під час війни, і, можливо, там політичні якісь амбіції чи політичні плани візьмемо там на 5-те, на 10-те місце, а не на перше. Тому що українського народу терпець крепкий, але не безмежний. І я думаю, що це, скажімо, може бути та червона риска, яку варто не було не переходити, скажімо, нашому політичному керівництву. Це моя така думка. Дуже хотілося б, знаєте, щоб та єдність, яка появилася в 22-му році, єдність, скажімо, Офісу президента, політичної влади, депутатського корпусу, народу, Збройних сил, бізнесу, щоб та єдність, яка появилась в 22-му році і нас гуртувала в одну монолітну силу, яка не дала Київ за 3 дня, вона чуть-чуть ослабла в 23-му році, то дуже хотілося б, щоб вона не розвалилася в 24-му, а ще більше стала крепкою. Тому що заради цієї єдності, скажімо, ми і перемагаємо ворога. Якщо не перемагаємо, то не програємо точно. Ми не даємо йому захопити нашу територію. І це дуже складні питання, про які я зараз говорю. Дуже хотілося б, щоб тут, не випробувати долю, не робити такі нерозумні експерименти, які можуть вилізти боком і Україні, і українському народу, скажімо, да й всім нам. Не все так добре було до війни в стосунках між владою і народом. Не все так добре і під час війни, але під час війни ми згуртувалися докупи заради перемоги над єдиним ворогом. То не хотілося б, щоб цей клин зараз вбився в українське суспільство, бо воно і так наелектризовано. А те, що народ любить Залужного, то, напевно, є за що його любити. І на завершення. Знаєте, якби, не дай Господь, відбувся, скажімо, така річ, як звільнення Залужного, я думаю, що це, як мінімум, дуже сильно збудоражило суспільство. Я думаю, що це могло навіть дати і акти певні протесту, акти, не дивлячись на те, що ми живемо в військовому стані, і тут, скажімо, демократичні засади в якійсь мірі, в певній мірі обмежені. Але саме основне, що б це дало? От знаєте, це була б сама велика помилка президента. Сама велика помилка. І це був би, скажімо, жирна крапка на його політичній майбутній кар'єрі. І я думаю, що історія тоді пам'ятала б його не як успішного президента, який згуртував народ. Бо Зеленський реально може війти в історію як хороший президент. Реально може війти. Якщо не буде, скажімо, робити таких дурниць, про які зараз ми говоримо, як відставка Залужного, чи ще деякі речі є, наприклад. Він може війти в історію з позитивної точки зору, як толковий президент. Або може війти в історію, скажімо, зовсім з іншої складової. І мені здається, що це вибір за ним. Чесно кажучи, в мене це в понеділок теж збудоражилася така новина. І для мене вона така, як трохи неадекватна. Мені здається, що тут все-таки десь та свита короля трішечки, вона більше спрацювала. Тому що, як на мене, те, що я особисто знаю, особисто між Зеленським, як президентом, і Залужним, головнокомандуючим, таких явних конфліктів чи ще якось речей немає, тому що вони в полі своєї діяльності не так часто і пересікаються по великому рахунку, тому що кожен займається в межах своєї компетенції. Я думаю, що це більше будоражиться Офіс президента. Мені чомусь так здається, хоча фактів в мене нема, стверджувати не буду. Але я думаю, що найближчі дні, тижні ця історія, скажімо, або знайде своє логічне завершення, або розмокчиться. Скажімо, буде молити Господа Бога, щоб він дарував нашим державним мужам мудрості, розуму, приймати вірні рішення і в першу чергу думати про Україну, про український народ, а не про себе і не свої політичні амбіції.